Кабмін співчуває родинам убитих на Грушевського. На початку засідання уряду таку заяву зробив виконувач обов'язків прем'єра Сергій Арбузов. Про екстремістів вже не говорили. Мовилося, як тримати економіку за умов протистояння. Міністри рахували свої шанси зберегти пости, а силовики біля Кабміну чекали на звістку про замирення. Всередині Кабміну, порівняно із минулим тижнем, напруга помітно спала. Традиційно для журналістів кілька кордонів охоронців тепер без підмоги силовиків. А це один з коридорів першого поверху. Тут стіни, подивіться, з обох боків всі у чорних плямах, брудних від пальців рук. Раніше в інтернеті вже з'являлися кадри, де начебто беркутівці сплять тут покатом на дорогих міністерських ковдрах. Тепер це просто не викликає сумнівів. Подивіться, я і сама раніше тут бачила силовиків, їхні шкарпетки на батареях, але фільмувати це було суворо заборонено. Урядовці все заперечують, в них на часі переформатування уряду. З дня на день цей Кабмін підіб'є підсумки. Оцінку моїй роботі дасть президент. Не очікую. Все залежить, хто буде прем'єр-міністр. Початок засідання. У дверях несподівано з'являється Микола Азаров. Його традиційно оголошують як прем'єра. Він виправляє вже російською. Ну, а тут об'явлення, ошибка вийшла. Я вже не прем'єр-міністр. Я зайшов у цей зал, дорогі колеги, друзі, приглашені, з тим, щоб поблагодарити. А також представити нового тимчасового заступника. Сергій Геннадійович Арбузов. Найстарший за всю історію незалежної України прем'єр поступається кріслом наймолодшому. За протоколом тисне руку та обіймає. Прошу сідати. Сергій Арбузов стисло пояснює колегам, чого від них хоче, цитую, ще більш наполегливої роботи та вчасних соціальних виплат. Зараз у суспільстві між владою та опозицією триває діалог, пошук рішень у дуже непростій ситуації. Незахищені верстви населення не повинні стати заручниками політичної ситуації. А от у прес-центрі сьогодні майже порожньо. Жодного міністрового брифінга. Засідання із тимчасовим керівником триває довго, майже 2 години. Очільники виходять мовчазні. А ви був согласний до правительства роботи? Новий уряд президент пообіцяв сформувати вже за тиждень, хоча за законом для цього є 2 місяці. А поки міністри працюють в тому самому складі, без приставки ВО і без особливих змін. Єдине, скаржиться, в урядовому кварталі діставатися до робочих місць їм не стало простіше. Там, як і раніше, купа спецтехніки та спецпризначенців. Там зранку працював мій колега Дмитро Литвиненко. Доки в Кабміні говорять про мир, під Кабміном я бачу перезмінка військ, от там пригнали 2 водомета, а далі, от, може ви не бачите, за автобусом стоїть БТР. Біля Кабміну військо стало табором. Навколо тривають маневри і перегрупування. Ось солдати на щитах дрова несуть. Десятки автобусів тут сплять. Багато контрольних пунктів, які нескладно оминути і вийти на передову. Я спустився на Грушевського вниз до лінії барикад. От бачив тут ще 2 водомети. Беркут позаду озброєний, у кишені гранати. Попереду внутрішні війська з палицями та щитами. Зараз підемо, послухаємо, про що військові говорять біля своїх багать, коли гріються. Говорять здебільшого про родину та про службу. Новини з Ради та Кабміну сюди майже не доходять. Телебачення не бачимо. Ви ж туди ж поближе, то вам лучше знати, що там робиться. Зачитую останні новини. В Кабміні Арбузов заявив, співчуває родинам загиблих. А в Раді вирішують, якою має бути амністія. Жоден посадовець, жоден міліціонер не буде підпадати під амністію, якщо він скоїв напад на журналістів. Ви не коїли нападів на журналістів? На журналістів не нападали? Ви ж з нами нормально стоїте, що общаєтесь, правильно? Дай Бог, щоб був мир в країні. Ми тако за мир. Це не діло брат проти брата йде. Дмитро Литвиненко, Ірина Заєць, Валерій Ратушнюк та Антоній Шоломицький. Програма «Вікна» СТБ.